нашої з вами допомоги потребує Володимир Петренко. Ще в липні 2021 року він зламав шийку стегна на правій нозі. Людина одинока, отримує лише пенсію у розмірі 1800 гривень. За відсутності коштів операцію йому досі не робили. Про таку критичну ситуацію у житті Володимира дізналась Лариса Ратійова. Смілянка, що вже не раз допомагала тим, хто потрапив у біду. Вона взялась допомогти чоловікові отримати шанс ходити і жити повноцінним життям. Прокоментуйте, наразі який стан хворого і якої допомоги конкретно він потребує? Ця людина для мене взагалі стороння. Я просто про нього знала від однокласника, рішила йому допомогти. Це одинокий чоловік, у якого немає родини, дітей, у якого пенсія 1800 гривень, який ще в липні 2021 року зламав шийку бедра. І за відсутністю коштів на дороговартісна операція, вже півроку не може ходити, лежить, терпить біль. Він думав, що може все-таки кістки зростуться. Але останнє обстеження травматолога показало, що операція потрібна терміново і тим більше в нього біль посилюється. Орієнтовна вартість операції мені спочатку назвали 50 тисяч гривень, але наразі буквально вчора надали інформацію, що у цьому випадку мінімальна вартість даної операції 80 тисяч гривень. Тому, якщо є можливість, то прошу всіх, хто може із милосердя допомогти цій одинокій людині. Він дійсно одинокий, так? Він поховав вже всіх своїх родичів і залишився один, так, з родиною? Так, він вже давно їх поховав, він одинока людина. Він житель міста Сміли, батьківщина – це Йонкута. І лікарі дають прогнози, що якщо зробити операцію, він ще буде жити і ходити нормально. Він буде жити, ходити, пройде біль. Зараз, наскільки я знаю, то він просто на знеболюючих і все. Картку для допомоги я надаю свою, бо він не може ходити. Та якщо я прошу про допомогу, то мені звітуватись потім про використання коштів. Тобто це процес буде весь прозорий, ви будете викладати так всі звіти? Так, я в Приватбанку це окрема картка, інтернет-картка, на яку заходять гроші тільки для нього. І видно, скільки я поступила коштів. І звіти всі будуть також надані під вашими постами у Фейсбуці? Так. Кошти на операцію можна перерахувати на картку Приватбанку 47 31 18 56 00 68 48 95. Отримувач Ратійова Лариса Володимирівна. Обов'язково вказувати на лікування Володимира Петренка. Дякуємо всім небайдужим, хто допоможе чоловікові знову ходити.